Привіт! Покажу вам крутезний трикотажний комплект для дівчинки від бренду Marks & Spencer. В складі у нас бавовна, тому дуже приємний, м'ягесенький матеріал. Штанці зручного завуженого крою закінчуються манжетиками. Пояс гумка з шнурівочкою, всередині м'ягесенький фліс, за рахунок чого комплекти в достатньо теплесенькі. Тут ось така кишенька, світшотик, також усі краї виробу з манжетиками, комфортний круглий виріз горловини ззаду для зручності для одягання. Маємо ось такі кнопочки і також на флісі. Дуже приємний матеріал, класні принти, тому ідеальний комплект. Можна придбати у нас.